Ландшафтний дизайн території школи вражає своєю різноманітністю. Тут ми можемо помилуватися блакитними ялинами, туями, сосновими деревами, кленами, яблунями та вербами. Ранньої весни квітують тюльпани, крокуси, іриси, нарциси, а з початку літа і до пізньої осені школа буяє квітом вишуканих троянд та білих ромашок. Незабутнє видовище для жителів та гостей селища.